Отримав поранення я на Ізюмському напрямку ще до такого, скажімо, до звільнення там буквально за 1,5 тижні Харківщини і загалом. Будучи тоді, ми почали такі, скажімо, маленькі контрнаступальні дії, нанесли, як би це смішно було, превентивний удар на російських позиціях, тому що це якраз було День Незалежності, і ми розуміли, що або будуть атакувати нас, або краще ми затакуємо тоді перші, щоб якось в свою сторону ініціативу перебрати. Ми вже в якийсь момент не діставали, в принципі, ворога своїм мінометом, тому нам дали команду поки що чекати наступних вказівок, наступних координатів. Ось я ліг в окоп і вже в якийсь момент зрозумів, що я засинаю, бо дуже втомлений був за ці всі дні. І в якийсь із знову ж моментів, вже майже коли я провалився в сон, просто прилетіло. Якийсь снаряд, я не знаю, що це до цих пір було. Десь буквально за секунду, там, можливо, дві, відчув вже дуже такий великий біль в ногах. В принципі, вже тоді я зрозумів, що я буду без ніг, що я вже без ніг, в принципі. Бо такі больові відчуття навряд чи там виникають при звичайному пораненні якомусь і так далі. Тому це якось свідомість дала зрозуміти, в принципі, що це вже зміни і якби все буде по-іншому. Люди тільки починають звикати вже. Якраз реально, мені здається, цей переломний момент, цей рік, можливо, навіть півроку, коли почались вже такі, скажімо, відверті розмови і неприховані покази саме наслідків війни. І, звичайно ж, людям цікаво. Тобто, якщо ця людина там на візку, то це якось ще більш-менш люди. Тобто, звикші до цього, ще десь це бачили. А от люди з протезами – це взагалі новинку для нашого суспільства. Дуже рідко підходять, насправді, так, щоб підійти і запитати. Тобто, підходити, подякувати більше підходять, а от саме за те, щоб запитати за травму, насправді рідко. Взагалі, не тільки для мене, мабуть, і для інших людей це в нормі, тобто поділитися. І знову ж залежить від контексту. Якщо це підходить людина і видно, що вона щиро там хвилюється, там, не знаю, зі слізьми на очах, чи просто навіть видно, що щиро переживає і хоче знати, то це взагалі ніяких питань. Але коли це буває там якісь випивші люди, просто там, не знаю, виразити свою повагу, то це вже зовсім інше, так собі. Сторонньо відповідаю, але так, просто такими короткими відповідями. Зазвичай у свідомих людей з інвалідністю тощо немає якихось особливих вимог до суспільства. Тобто в них немає там, ти мені маєш подати руку, ти маєш мене піднести, ти маєш мені це сказати. Перш за все, ми маємо розуміти, що це людина. Якщо ти бачиш, що людині, можливо, треба допомога, ти підходиш, ти не хапаєш її, не несеш кудись, не береш за руку. Ти запитуєш, вам треба допомога? Проблеми страху, уникання або нерозуміння, як спілкуватися і взаємодіяти з людьми з інвалідністю, призводить до того, що люди з інвалідністю почувають себе відокремленими. Перше первинне протезування я отримав тут, власне, ось ці стопи, на яких я зараз. На той момент я вже планував і хотів брати участь в Invictus Game, і я розумів, що це буде однозначно одна із дисциплін біг, тому мені потрібні були спортивні протези. У нас держава на той момент ще не дозволяла цю всю процедуру пройти, бо це вона видається аж через рік після протезування. Тому я подав в один із фондів заявку, тобто, що я хочу запротезуватись. І вони, в принципі, її одобрили. І ще через десь 2 місяці вже я поїхав в Штати, вже отримав спортивні протези там. У нас
Ну, не можу сказати абсолютно, але майже не пристосовані на не тільки міста і країна, а загалом для людей, для верств населення, які пересуваються на кріслах колісних, які пересуваються там на протезах і так далі. Якщо ще навіть на протезі я можу там собі дозволити проїхатись в маршрутці, в метро, в автобусі, то на колясці це майже нереально. У нас навіть такі пішохідні частини не дуже облаштовані, наприклад, для пересування. Там купа ям, там важко об'їхати, важко проїхати, бордюри високі. А якщо знову ж це навіть заїхати в якийсь магазин, то це теж дуже складно, бо це майже все реально, я не знаю для чого роблять десь 2-3 сходинки. Це прям дуже дивно. Це якісь норми ДБН чи що, я не знаю. Навіть отака там сходинка вже, це вже нереально виїхати самому. Тому це або когось просити про допомогу, або ніде не їхати, в принципі. В нас з доступністю, м'яко кажучи, якщо на камеру, погано. Недоступність у нас починається умовно в під'їзді, в твоєму під'їзді, де ти проживаєш, і закінчується недоступним транспортом, недоступною інфраструктурою, недоступними кав'ярнями і доступом до державних послуг. Архітектурна недоступність і всі проблеми, пов'язані з цим, впливають на те, що люди приймають рішення не виходити на двір. Тому що справді треба дуже багато зусиль для того, щоб вийти, для того, щоб знайти доступну локацію, там, кав'ярню, роботу і так далі для себе. Спілкуючись з військовими, я не скажу, що дуже часто, але відвідую військових в госпіталях і спілкуючись з ними, то начебто кожен розуміє, що життя вже, в принципі, якось набирає нових оборотів і зовсім повертається в інше русло. Але я думаю, що вони не до кінця зовсім розуміють, що відбувається і що їх чекає в найближчому майбутньому. В принципі, так, як і було зі мною, бо я собі думав, все, зараз поставлять протези там за 2 місяці умовно, і я собі буду ходити і жити, як я там жив, і ще там повернусь на війну. Але зрозумів, що цей етап, проходячи крок за кроком і будучи ще на колясці, знову ж я приїхав додому. І, в принципі, до мене прийшло таке розуміння, що це вже життя однозначно не буде тим, яким було. Є купа нюансів, які змінюються навіть незалежно від нас. Тобто, і не брати навіть глобальні якісь речі, це в побуті. Ти мусиш видозмінювати під себе в своїй квартирі, в своєму в авто і так далі, тому що потребує багато зусиль для того, щоб помитись банально, тобто це знову ж різні і стільці зняти, помити ці протези, щось ще, пересісти, відсісти, підняти щось десь забувся, ти не просто собі встав, пішов, це ти мусиш купу зробити операцій різних. Тому чим більше ти стикаєшся вже в таких навіть побутових дрібних моментах, тим більше якраз це розуміння проходить, що все-таки по-іншому вже треба жити, по-іншому налаштовувати мозок, тобто, що не буде так просто і так легко, але, в принципі, це можливо з цим жити, і навіть не просто жити, а й досягати якихось вершин. Перша пробіжка, до речі, в мене така, щоб своя пробіжка була на цих ногах. Я не відчув, того, що я біжу свободу, польоту свого, але мені сподобалось те, що я вже біг. Я не просто йшов швидко, а я біг і я відчував, як я відштовхуюсь від землі. Класно. Початок воєнних дій ще в 2014 році вже почав трошки рухати цю тему. Зараз це, очевидно, грає вирішальну роль взагалі, тому що коли ти говориш відповідальному бізнесу «зробіть тут пандус», або ти говориш «зробіть доступний вхід і доступну свою локацію», тому що захисники і захисниці, які ціною свого здоров'я захищають нас зараз і захищали нас, треба зробити свій простір комфортний для них. Це однозначно зміна, скажімо, як це правильно назвати його, сферу
Медичного обслуговування, абсолютно, державного, це точно. Здавалося б, що воно десь там далеко існує, в собі існує, але насправді от люди повинні стикатися майже щодня зараз з цим. Ну, тобто от такі люди, як я в моїй ситуації, бо це постійні довідки, постійні лікарі, постійні якісь лікування, і ти мусиш брати там довідку, туди прийти, там відвідати. От, і воно все не дуже досконале, насправді, далеко не досконале, і це дуже складно здобути. А знову ж, приїхавши туди на візку, на колясці, ти туди навіть не можеш, в принципі, добратися. Як завжди, є частина людей з інвалідністю, які не виходять на двір, сидять вдома, так, їм важко, через якісь абсолютно різні можуть бути обставини, вони не виходять так часто на двір і так далі, але в той же час є активні люди, які попри все, їм все одно, вони долають ці перешкоди, бо вони по-іншому не можуть. Це знову ж таки про свій темп життя і до травми, і після травми. Очевидно, їх буде більше, дуже сподіваємось, що на це все ж будуть зважати. Не можна змінити когось без його бажання. Тому якщо людина не хоче йти вперед, не хоче змінювати себе і не хоче змінювати своє оточення, то вона лишається в своїй бульбашці. Навіть їй так комфортно. Своїм прикладом навіть можна довести, що будучи навіть, скажімо, без кінцівок якихось, можна жити більш повноцінним життям, ніж люди, які живуть з усіма своїми кінцівками, органами і чуттями.